сьогодні. У Дубенській виховній колонії перебуває 130 засуджених. Це хлопці віком від 14 до 22 років. Родом вони із різних куточків України. То як і чим живуть ті, хто переступив букви закону та опинився за колючим дротом, дізнаємося просто зараз. А за колючим дротом та цілодобовим наглядом неповнолітні та ті, хто досягнув 18 років, живуть за суворим режимом. Усі вони відбувають термін за скоєння свого злочину. Хто за крадіжку, хто за розбій, а хто за вбивство. Олександру Пасічнику доволі закінчилося 3 місяці. Родом він із Хмельниччини. Більше 2 років хлопець у колонії за скоєння крадіжки. Ну, на поштовому відділенні вкрав телефон. За скільки ти його вкрадав? 200 гривень. Тоді йому не вистачило на розваги. Саша не вперше засуджений. Перша стаття – за незаконний збут наркотиків. Та за хорошу поведінку його термін скоротили. Душевно больно, що батьки чекають, друзі, мама, тато, сестри. У колонії хлопець серед іншого навчився малярським справам. Самотужки зробив ремонт і в цій житловій кімнаті. На волі теж мріє займатися євроремонтами. Маю 2 професії, 2 поширення. Професія майор штукатур і токар 3-го розряду. Звичайний день для кожного з цих хлопців проходить традиційно. Професійна підготовка, навчання в школі, позакласні заняття. Тут, в Дубенській колонії, ліцензовано близько 10 спеціальностей. Це токар, швеї, ремонт взуття, деревообробка. Це основні напрямки. Ремонт електричних машин, агрегатів, двигунів по таких напрямках. Але ми також орієнтуємося на регіон, з якого вони прибули. Якщо це східні області, то це буде доречніше більше металообробка. Якщо це західні області, відповідно, орієнтуємося. Більшість засуджених у колонії – це діти вулиці, розповідає керівництво. Або ж із неблагополучних сімей. Чимало із них у свої 15 років не володіють знаннями за 1 клас. Подекуди, розповідає директор школи, доводиться починати із вивчення абетки. Вчителі починають працювати з ними з нуля. Хоча у них є документи про те, що вони на волі закінчили 4 чи 5 класів звичайної школи, є всі підтверджуючі документи, але коли вони приходять, з'ясовується, що вони не знають звичайного алфавіту, вони не вміють навіть читати по складах. А є й такі, які планують після закінчення терміну вступити до вищого навчального закладу, як цей неповнолітній засуджений із міста Вінниця. Доволі йому залишилося більше як 2,5 роки. Обличчя юнака без дозволу батьків знімати заборонено. Хлопець в колонії успішно освоює комп'ютерні навики. Це вже тексти, документи вже вивчили, зараз таблиці всі заповнюємо. Вже презентація. Нормально, да? Да. Збираєшся. Воно хочеш пов'язати свою якусь професійну діяльність з комп'ютером? Ну так, да, я буду ще здавати вище, ну, ЗНО буду здавати, зовнішній самооцінку, а там вже подивлюсь далі. Відносимося інакше. Можливо, ми краще відносимося, ніж там. Тому що, розумієте, все-таки, як би не було, вони є неповнолітні. Вони є діти. Дехто просить, що тримайте мене то чим подовше, тому що я хочу закінчити школу. Я на волі вчитися все рівно не буду. Зазвичай підліткам, які потрапили за колючий дріт, важко адаптуватися до умов колонії. Як і в звичайному житті на волі, нерідко тут в установі серед засуджених трапляються конфлікти. Майже всі прагнуть до лідерства, але багато лідерів не може бути. Зі слів психолога колонії, є такі діти, які схильні до самогубства та втеч із виховного закладу. І з ними посилено займаються. Втім, таких випадків тут ще не пам'ятають. Бували і приємні події. Тогоріч на території установи засуджений одружився. Молодятам влаштували довгострокове побачення у спеціальних кімнатах. Якщо ми хоча б із 10-2-3 поставимо на шлях нормальне життя, то вже не займаємося своєю справою не дарма. Чи не стануть вони на шлях злочинності знову, коли вийдуть із установи на волю, залежить від кожного з них особисто. Найцінніше батьки. Це ти зрозумів тепер, коли тут? Тепер.
На 18-річного Олександра Пасічника вдома чекають батьки та сестри. Саме тут, в колонії, він зрозумів, що є для нього найважливішою цінністю. Хлопець вірить, що на волі він не повторить помилок, пов'язаних із кримінальним минулим.